молодцы. То есть подсоединяется аккумулятор на клеммы. Буває трішки буйствує іноді, але наша артилерія не дає йому спокою в такі моменти. Плюс у нас є своя аеророзвідка в батальйоні, тому проводимо розвідку під час обстрілу, виявляємо позиції, з яких стріляють, і, власне, накриваємо. Вона у нас сором'язлива. Пробуй. Тут туда прилетело сразу. Поворотні механізми